Вітаю всіх глядачів телеканалу «Аверс», азбука моралі зараз на екранах, я і ведуча Ірина Кудря. Як завжди, ми у цю студію запрошуємо людей, аби розпитати в них те, що ховається дійсно за обличчям всередині, в душі, що на серці, ну і зрештою, що спонукає не опускати руки і щодня збирати себе докупи, йти на роботу. І повірте, у цій студії ми цю людину вже запрошували і слухали, це було десь півроку тому, тоді я відкрила собі людину-поета, хоча насправді людину-адвоката, і звати його Олександр Лавренчук, і він сьогодні гість азбуки моралі. Доброго дня, пане Олександре. Доброго дня. Ви знаєте, я кажу дійсно, що я вас відкрила як поета, хоча насправді, коли заходиш в мережу Facebook чи заходиш в Google, знаходиш Олександр Лавренчук – адвокат. Тож одразу, знаєте, таке запитання. От сьогодні ви в цій студії, я знаю, що ви приїхали після роботи. От ким ви зараз тут є, в цьому кріслі напроти, поруч біля мене? Я є Олександром Лавренчуком. Олександр. Так, як ви мене сприймаєте. Буде тема, буду адвокатом, буде тема, буду поетом. А так, я просто Олександр Лавренчук. Ваша мама як називала вас в дитинстві? Сашик. Сашик називала. Мамі вітання, вона вчителька у вас. Так, і вчителька. Я сьогодні так знайомилася з вашою біографією, і ми так трішки погортаємо сторінки життя. Ось дійсно, тому що мама – це перша людина, яка дає такі, знаєте, настанови в життя. Правильно? Таку так, першу, перший рушничок такий прокладає, я думаю, буде приємно. Який такий спогад, найсвітліший, найтепліший, от зараз би прийшов би вам от в цю студію? Ми надвечір виходимо в ефір, це може бути будь-яка історія. Та, обійми. Мабуть, не так давно відійшов у той світ мій тато, і, мабуть, найсвітліше, коли вся сім'я разом. Коли всі збиралися так, разом? Так. Це часто було? Поки я був вдома і жив, так, це було часто. У нас була дуже світла і добра сім'я, та вона і залишається такою. Ну, але мама зараз, незважаючи на цю таку сторінку печальну, тому що вона залишається одна, вона кличе вас далі за цей родинний стіл? Так, звичайно, вона намагається і сама показувати, як бути потрібним, як потрібно відноситись до батьків. І фактично вона, мабуть, проєктує і показує, що твоє відношення формує відношення твоєї дитини так само до тебе, як до батька в майбутньому. І, мабуть, ця життєва мудрість, яку вони намагалися мені закласти, вона так вдало вже проєктується в тому, що в мене є маленький хлопчик, і я усвідомлюю, що я повинен бути в будь-якому разі принаймні не гіршим, ніж були мої батьки, хоча вони дуже хороші. До речі, ви ось цю модель поведінки батьків забрали собі в стосунки свої? Тому що говорять, знаєте, що чоловік, як-не-як, але навіть дружина обирає за прототипом десь своєї мами. І потім десь вона з'являється, ота кохана серед усіх, десь якась трішки схожа на маму, в якійсь поведінці, в якихось відносинах. Моя мама вчителька, як ви вже сказали, і в вчительських сім'ях завжди дітей дуже намагаються контролювати. І тут в мене була дещо інша ситуація, інша історія, коли я намагався взяти з своєї сім'ї все найкраще, але подувати свою сім'ю якось кардинально по-іншому, щоб обмежувати, принаймні, втручання батьків в те, як я будую свій затишок, своє сімейне коло. Вдалося? Здається, вдалося. Але все ж таки, дехто навпаки хоче, знаєте, такої мудрої маминої поради завжди десь там прийти, нажалітися. У вас є такий варіант, що ви приходите, ну не знаю, вірші читаєте мамі? То вона читає їх в Фейсбуці, вона одна з перших моїх там читачок. Але, мабуть, ти стаєш самостійним тоді, коли якраз ти розриваєш зв'язок з батьками. От саме тоді ти стаєш самостійним і ти знаєш, що ти, мабуть, якось відірвався і можеш самостійно робити якісь речі, кроки. Кажуть, поки батьки живі, ми літаємо. Так? Коли батьки помирають, ми починаємо ходити самі по землі. Цей зв'язок розвивається, і ти тоді стаєш творцем свого життя. До того моменту, поки ти прислухаєшся до батьківських порад, постійно бігаєш до них, питаючи, що зробити, як зробити, і, мабуть, не стаєш ближчим до своєї другої половинки, ти до того моменту, мабуть, не стаєш творцем свого життя.
В який момент цей зв'язок у вас відірвався, і ви от вирішили все, оце от моя перша цеглинка, і я далі буду будувати свою фортецю, свою власну? Я намагався завжди розірвати цю надмірну опіку, але, мабуть, швидше за все, коли вирішив одружитися, коли зрозумів, що я готовий мати свою сім'ю, ось саме тоді я і зробив такий крок на розрив тісних відносин із батьками. А скільки це було років вам? 25. Ну це так і не рано дуже, це не 18, не 17, знаєте? Ну я жив з батьками, ну такі були обставини, я робив перші кроки в юриспруденції, там перші десь 5 років напрацювання клієнтів, перший офіс, і мабуть того і це сталося там, саме в 25. Дивіться, оцей період карантину, коли нас фактично всіх роз'єднало, у мене була така особиста історія, батьки не захотіли контактувати, тому що ну, все ж таки дуже бояться за своє здоров'я. Як ви в цей період прийняли рішення? Тому що ви контактуєте з людьми, правильно? І контактували в період того жорсткого карантину. Ви бачили маму? Чи бачилися тільки по скайпу, по телефону? Як от було у вас весни цієї? Два місяці, мабуть, як я розірвав зв'язок, я з малим практично не бачився. Своїм сином, тільки по скайпу, щоб обмежити дійсно спілкування. Ви жили окремо від дружини з дитиною? Так, так. Через карантин? Ну, початково так. З мамою ми бачилися, хоча ну, я розумів якусь небезпеку. Елементарні дійсно засоби ми гігієни і безпеки дотримувалися. Але якось так, дав Бог, я коли приходжу в суд і міряють температуру судового охорони, вони кажуть, що я найхолоднокровніший адвокат, тому що моя температура, не знаю за чого, але вище 35 не піднімається. Або у них поламані піроматри, повірте. Так, щось таке. Ви себе вважаєте найхолоднокровнішим адвокатом? Мені приємно це чути. Ми потім поговоримо про момент вашої роботи. Я все ж таки, ви знаєте, цей карантин дуже вніс багато коректив в життя. Ці два місяці, що ви не бачилися з малечою своєю, яким чином ви от цей момент розлуки переживали? Тому що ви були в одному місті, правильно? Але я купив йому телефон, він навчився до мене телефонувати. І ми по відеозв'язку практично там один раз, принаймні, точно в день розмовляли, я за ним спостерігав, і це якось допомагало настільки не сумувати за ним. Але важко було? Та, звичайно, важко, дуже важко. Тим більше, коли в нього зараз такий перед між 4 і 5 років, 4,5, там трошки більш. І це дуже цікавий вік, коли він якраз все повторює, співає пісеньки, вчить віршики і якраз потребує спілкування, і, можливо, навіть більше якраз і з батьком. І я це відчуваю і постійно кожного разу, коли він дзвонить перше слово «тату», і ти зразу оживаєш. Тобто у вас так ранок починався, чи це ви десь між засіданнями телефонували? Це могло бути і на засіданнях. Він не розуміє, що я не можу взяти слухавку і з ним поговорити, і він просто буде набирати, поки я не візьму. Як залишатися стабільно таким холоднокровним під час засідання, тому що там вже сміхатися якось не будете, знаєте, зачекайте, я тут з дитиною поговорю. Як ви виходили з ситуації? А тут дитина, а ще якщо там, не знаю, знаєте, голос такий піднесений. Ну, я принаймні ставив, він мене чує, а я вимикав звук, принаймні, щоб він мене бачив, ставив перед собою і, ну, якось так доводилося, тому що травмувати його за того, що він хоче, а я не можу йому пояснити, чому я не можу. Ну, просто неможливо, мабуть, недоцінно. Ви такий батько, що дуже таке слово балує своїх дітей, чи ні? Ну, так. Хлопчика такий. Так. Дозволяєте усе? Дозволяю все, але якраз діти, як кажуть, дуже великі маніпулятори, вони відчувають, що з ким можна. Зі мною він один. З мамою він зовсім інший, з бабусею він ще зовсім інший. Він знає, що від мене можна вимагати, але можна все одно вимагати не безмежно. А от зараз вже пройшов, ну вже зараз таке послаблення карантину, і вже якось ми всі нібито ожили, ми вертаємо живих людей в студії, це насправді до нас приходять люди, яких ми можемо пригостити кавою. Цей період, ви вже нарешті зіграли з ним в м'яча?
Вже зібрав, побачилися? Та звичайно, звичайно. Вже побачилися. Так, яка, вже бачимося. Як була зустріч ось ця, коли пройшов певний проміжок часу? Мені приємно, що мій син мене обіймає, цілує. Та навіть коли ми з ним говорили по відеозв'язку, він постійно цілував екран. Це дуже приємно, зворушливо. І... До сліз? Так. Тепер я розумію, чому ви пишете дитячі вірші. Ну, чомусь, мабуть, почав писати за того, що ось він починає говорити, у нього якісь певні є труднощі. Я почав задумуватись над тим, як це зробити цікавіше. Тобто, дивіться, я на вашій сторінці читала про букву Р, так? Ви писали про букву Р. Так. У нього є проблема, ви написали йому. Так, це, нього... весь, це такий період всіх дітей. Вони потім насправді навчаться говорити і без проблем. Але ви йому придумали такий чистомовний вірш, в якому дуже багато слів. Знаєте на пам'ять його? Я взагалі не пам'ятаю віршів на пам'ять. Mm-hmm. Своїх, ну, дуже там буквально мало. Якщо от прочитати, то... Чи допомогло йому ось цей момент? Він вже вчить, він знає, ну, принаймні наполовину кожен з тих віршиків, які я написав. Mm-hmm. Перший вірш, який я написав, це такий вірш-мальованка, де малювати сонечко під час дощу. Він почав розмальовувати всі стіни, у нас буквально в квартирі немає чистої клаптику. Ні стіни, ні паркету, ні будь-чого. Купили фломастери, які стираються. Ого. І кожен день ти стираєш, кожен день він розмальовує. Він будь-що, що бачить, він відтворює, відразу пише. Не говорив, відразу почав писати фразами, почав читати. І будь-що, що спостерігає, він відразу переносить, пише своєю рукою. І пише вже правильно, в такому так. віці. Так. Йому буде легко йти до школи. Це дійсно. Ну, я надіюсь. Ви знаєте, ви сказали про те, що дозволяєте ось такі моменти. Дехто з батьків, знаючи, скільки там вони грошей вклали в цей паркет, вони будуть казати, ні, цього не можна робити, забороняти там. А ви кажете, що от можна так творчість так розвивати. Та, звичайно. І на стінах, і на паркеті. Це було рішення ваше чи комплексне, дружини разом з вами? Та, ми були раді в тому, що він несподівано почав сам і малювати, і писати, йому це цікаво. І ну, не можна зупиняти розвиток дитини от в тому напрямку, де він йому найбільш цікаво. Як ви думаєте, ким він буде в майбутньому? От вже нині ви за ним так спостерігаєте? Він, мабуть, вдвічі більш впертий, ніж я. Звичайно, я сподіваюся, що він піде по моїх стопах. Я б йому принаймні мав би що передати в юриспруденції. Але я підтримую будь-яке рішення, яке він прийме. Але ж дивіться, ваші батьки, тато покійний, нині вже він був водієм, мама вчителька, вам не було кому передавати юридичні закони, норми і казати, ні, от треба йти відстоювати право громадян? Хто було? Воно, мабуть, сформувалося так протягом юності. Я взагалі готувався стати священником. І довгий період, потім якось так сталося, що... Я там побачив велику відразу до того, що я побачив зсередини. І довгий період часу не міг зайти в церкву. А що таке побачили ви? Це був якийсь процес? Я не хочу про це згадувати. Ну, це були неприємні речі, що було неприйнятно з моїм світоглядом і порушувало саме сприйняття. Так? Я задавав занадто, мабуть, багато запитань. І тоді я кардинально відійшов від церкви, хоча я глибоко віруюча людина, я продовжую вірити і ходжу, коли мені хочеться ходити. А після цього все одно ж якесь покликання вислуховувати людей і захищати, воно залишається. І коли бачив якісь безчинства, мабуть, мені якось спрацювало той самий напрямок, допомагати людям і вирішив стати захисником. Але з іншого боку, захисником. Правильно? Фактично. Там, коли ми приходимо до священника, він слухає наші всі проблеми, та ми можемо просто забути, що от хтось є ще поруч, і нібито як Богу самому намагаємося відкрити своє серце. Хоча насправді це людина, хоча віримо, що серце відкривається, і ми таки каємося щиро в тому, що є. А виходить, ну, священник, він же не вправі вирішити нічого, він просто послухає. В адвокати те саме. Ти приходиш, якщо ти щось від нього приховаєш, він не зможе можуть зробити. Бути наслідки зовсім інші, аніж
коли ти йому говориш правду. Дуже схоже. Ви коли сказали про те, що хотіли бути, ну, бути священником, так? Я вас уявляю священником. От, дійсно, знаєте, з такою трішки довгою бородою, от чомусь так, ну, можливо, ви такий статний і, власне, якесь таке поєднання. Ну, але от таке? Ви сказали про те, що нині приходите і все одно намагаєтеся, ну, кожен Бога шукає по-своєму, так? Дехто його знаходить під час літургії. От ми нещодавно спілкувалися з одним гостем, він каже, для мене це момент, коли дуже багато людей, тоді є таке певне підсилення енергії, коли відчуття такі, знаєте, возвеличені. Дехто приходить, я люблю бути геть одна. Мені здається, що тоді є такий найближчий контакт, коли можна постояти і не штовхатися за свічкою, коли можна пройтися, і ніхто тебе не буде осуджувати, що ти зайшов, не дай Боже, в джинсах, знаєте, тому що ти прийшов не по це туди. Як у вас? Я відношусь до другої категорії. Я не люблю, коли багато людей, і мені комфортніше, коли є один. Мабуть, це спрацьовує якраз наслідки моєї роботи, тому що все більше і більше з роками практики мені хочеться побути одному. Я ходжу на рибалку один. Я люблю ходити в ліс, збирати гриби один. Ну, хіба що це може бути компанія там мого синочка. А так, такий надлишок спілкування в суді постійно і надлишок негативу, тих інколи трагічних історій, які ти чуєш, хочеться помовчати. Ви знаєте, сьогодні, перебираючи цитати однієї такої мудрої людини, Бернарда Шоу, він лауреат Нобелівської премії, був коронований на Оскар, він написав про те, що якщо людина приймає свою самотність і вміє нею насолоджуватися, ну це просто вміння і мистецтво цього досягти. Тому що взагалі, насправді, самотність людей штовхає на різні такі речі, необдумані, правильні кроки, і навіть, напевно, і в вашій практиці є приклади цьому. Так. Як ви до того дійшли, що самотність – це може бути в кайф? От просто дехто її боїться, погодьтеся. Нас, напевно, чують глядачі, яким вони, знаєте, самі. І я, наприклад, буває, навіть не знаю, як до них підійти, тому що не знаєш, чим допомогти цій людині. Знаю. Я реально люблю самотність. Мабуть, тоді якраз… З грибами чи просто вдома? Тому що погриби – це спілкування все одно, з природою. Ти не відпускаєш. От коли ловиш рибу, ніби дивишся на воду, все одно якісь думки рояться. Єдине, що ти тоді от не зможеш записувати, коли ти ловиш рибу, так само, як і ходиш по грибах. Але це якесь певне очищення, перемикання людського середовища на якусь нову атмосферу. І після цього, мабуть, швидше за все, той негатив, який ти зібрав протягом дня чи там протягом тижня, він якраз в мене от конвертується якраз в написання чогось іншого, бо ти шукаєш якісь нові емоції, нові слова, нове натхнення. Тому мені комфортно бути самому. Чи не сперечаються за ваш простір близькі, тому що хочуть бути в цьому просторі, і їм часто дуже важко, напевно, пояснити, що я хочу побути один? Ну, там, мабуть, мої вже близькі звикли, що я є такий, що мене вже не змінити. Ви знаєте, є дуже багато таких розумних книжок, і зазвичай їх читають жінки, отам чоловіки з Марсу, жінки з Венери, і все типу того чтива, яке там мільйони жінок перечитали. Там написано в одному із розділів, що чоловікові потрібна його печера. Якщо він цю печеру зайде, то шановні жінки, які ви з Венери, будь ласка, не турбуйте його там, нехай він там посидить, а ви займайтеся своїми справами, він відійде і обов'язково вийде. Але ж насправді жінки приходять, починають казати, а може супу, а може пиріжків, а може чебуреків, правильно? А він просто хоче там побути. З приводу такої психології, це мудра порада? От ви знаєте, що це таке після важкої роботи, такої емоційно важкої, не фізичної, я маю на увазі, емоційної. Я не знаю, наскільки вона мудра. Треба, мабуть, спочатку зрозуміти себе, свої бажання, але ніколи не забувати про те, що біля тебе є якісь ще інші люди зі своїми потребами і звичками. Закриватися на 100% не можна? Та, мабуть, не варто, швидше за все. Можна так закритися, щоб потім не відкритися. Не буде кому відкриватися, погодьтеся. Вийшли, а тут вже пусто на кухні. То треба, мабуть, враховувати всі за і проти і розуміти, наскільки часу ти можеш піти і коли маєш пройти. Коли востаннє десь були на рибалці, на тихому полюванні, на світязі? Я, мабуть, тиждень назад просто пішов на стир, нікому не говорячи, заліз у хащі. За день зловив одного невеличкого окунця, але я отримав задоволення від природи.
А там є такі хащі, де немає людей? Є. Є такі хащі? Є, там, де повзують вужі, які нікого не бояться, де перед тобою вискакують величезні риби, і ти не можеш зрозуміти, чого вони на тебе не лізуть на гачок. А вони там є? Вони там є і не маленькі. Але я отримав задоволення, випустив того кунця і повернувся з задоволенням додому. Скільки це годин? Мабуть, години 3 точно я був. Там. Знаєте, ви так сказали про непролазні хащі Олександра Лавренчука, який, мабуть, під вудкою норми закону і нові правки до якихось кодексів згадуєте чи ні? Ні, в той момент точно не згадую. Не приходить нічого? Ні, тоді не думаю про роботу, думаю про те, щоб голова очистилася від... Під плином цієї річки, правильно? Так. Дивитися, спостерігати і насолоджуватися. І там не дратує, що там постійно відносить поплавка, чи там ти постійно зачіпляєшся за травинки, ти просто робиш щось нове і відпочиваєш. Наскільки часу вам вистачає такої зарядки? От батарейки зарядити протягом? Це досить тривалий час. Я перший раз відпочив після 10 років своєї роботи. У мене сестра живе в Йорданії. Ні, вона зробила по-іншому, розуміючи, що я сам не поїду. Відпустку до того часу я постійно дружину із синочком відправляв на море самих. Один раз тільки їх забирав. І вона купила квиточки з Йорданії на літак і вислала мені туди і назад на 2 тижні. Я вже просто не зміг відмовитися і поїхав. Тим паче, таке святе місце. Так, дуже гарна країна. Таке натхненне, все ж таки таке пронизане історією. Сподобалася відпустка вперше за 10 років? Дуже сподобалося, але я вам скажу, що після 3 днів я, мабуть, розучився на той час вже відпочивати, і після 3 днів мені вже хотілося працювати. Хотілося вертатися до своїх клієнтів? Так. Ви знаєте, люди зараз, непростий такий час, от зараз, насправді, і ще й країна непроста. І зрозуміло, що ми не можемо вимагати від людей усміхатися, як за кордоном, правильно? Угу. Всі приїжджають і кажуть, а там не так, там так класно, і всі такі щасливі, а в нас от зовсім інший світ, і чомусь у нас всі такі якісь нещасні, і ми в цьому суспільстві змушені жити. Ви в своїй роботі це бачите? Я вам скажу однозначно, що за останні десь півроку люди дійсно стали менше посміхатися, стало більше агресії, стало більше, мабуть, таких прагматичних, меркантильних інтересів у відносинах. Навіть це відчувається там із близькими, рідними, друзями. Однозначно, що цей карантинний період, кризовий період, він наклав на людей свій відбиток, і люди точно не стали добрішими від нього. Це правда. І ви сказали про меркантильність, це про те, що кожен шукає, як заробити в цей період складний. Так. На вашій роботі це позначилося? Якось, слава Богу, не позначилось. У мене не було карантину. Я буквально кожен день мав по кілька судових засідань і практично цей період не відпочивав. Ви знаєте, от справді, коли я вас представляла, я казала, що ви волинянин, адвокат і поет. От ще момент цього вашого адвокатського, коли завжди є доля якоїсь людини, правильно? Так. І я от до чого веду, нещодавно мені попав фільм такий, він називається «Заборонений», про Василя Стуса і про його захисника. Можливо, вам доводилося бачити цей фільм. Ні, ще не бачу, але нової екранізації. І це радянські часи, коли судове засідання, і коли він каже, я не хочу свого захисника, йому влада дає його безкоштовно, і в зв'язку з тим, що він не адвокат і не юрист, він не має права захищати свої права, але насправді він мав можливість вирішити його долю, не відправити його на заслання, аж де він помер такою важкою смертю. Який це був, знаєте, важливе рішення самого захисника сказати, що ні, він довіряє словам свідків і віддає рішення тодішній радянській владі. І дуже так воно мене, знаєте, зачепило. Думаю, оце ж у вас фактично так завжди. Тобто ви відчуваєте, програє людина чи виграє, буде в неї менший строк чи більший, покарання менше чи більше. Мабуть, правильніше говорити не відчуваєш, а пропрацьовуєш варіанти виграшу, програшу, тому що не можна, є деякі такі справи, коли ти навіть не очікуєш, чи виграшу, чи програшу. Тут спрацьовує суб'єктивний фактор судді, настрою інколи. Судді. Судді.
і того, як сприйняли, можливо, навіть як ти подав, як подав це прокурор, наскільки ти готовий до судового засідання. І до цих баталій. Так. Це такий бермудський трикутник. Прокурор, так, суддя звичайно, і ви. Що є такі справи, де ти приходиш, все, тут ну, нема за що боротися. А є справи, коли ну, ти гадаєш, якщо я зроблю так, це певні шахи. Ти ходиш по шаховій дошці, якщо це спрацює, спрацює наступне. Якщо це спрацює наступне. І в кінцевому варіанті ти виходиш і маєш, там, скажімо, як для адвоката найвища щабель виправдувальний вирок. Ви написали в одному зі своїх інтерв'ю, власне, про те, що успіх для мене особисто – це вдячність людей. Так. Люди, навіть незважаючи на те, що, можливо, десь і програли так, в чомусь, вони дякують чи ображаються? Я вам скажу, що я не можу сказати навіть у відсотках, скільки дякують, скільки ображаються. Я не можу пригадати багатьох клієнтів, які б були, ну, на щастя, для мене незадоволеними від того, як я працював. Тому що вони бачили, з чим я працював, яким чином і який результат. Так, інколи результат може бути неочікуваним, але якщо клієнт прийшов до тебе розуміючи, який оцінює і співставляє, принаймні, свої шанси, ті засоби, які ти використовував, він ніколи тебе не буде звинувачувати у тому, що ти програв. Адже програш в самому суді – це коли адвокат, от як в тій екранізації Стуса, зробив обов'язково на шкоду клієнту, коли він не допрацював, коли він десь щось не дочитав, коли він не подав якогось владі доказу. Оце можна назвати програв. А коли ти повністю віддався процесу справі, зробив все можливе, такий процес не можна називати програшним чи програним. Дивіться, ви в цей момент навіть стаєте такий напруженіший, знаєте, тому що відчувається, що ви вже перемкнулися на момент роботи. Наша передача називається «Азбука моралі». От все ж таки, коли ви заходите в свою роботу, там є місце для моралі. Коли ви розумієте людину, можливо, вона не хотіла щось зробити. Вона каже, ну я зараз вибачаюся перед всіма, але ж є норма закону. Якось ці шальки Терезів, от вони тут мораль, життя людське. Я вам скажу, що, ну, що таке мораль? Це фактично ті правила поведінки, які не зовсім врегульовані законом, так? Не писані правила. Які якісь не суперечать нормальному життю всіх інших людей поруч? Я часто, от, захищаючи особливо там обвинувачуваних, підозрюваних, використовую як певний, можливо, психологічний момент згадування про мораль. Ну, наскільки воно дієво, треба бачити просто, для кого ти це говориш і в який момент. Мене більше в суді обурює інше, що переважна частина суддів, показуючи себе великими законниками, що вони діють тільки виключно в межах норми там, процесуального кодексу, що вони забувають про таку мораль. Мені дуже подобається, є в інтернеті поширено один американський суддя, який, ну, це ціле шоу в США було створено, суддя, який дуже мудро розсуджує, я не пам'ятаю, як його прізвище, розсуджує людей, і він дозволяє собі відступити якраз від норм закону, враховуючи норми моралі. Розпитує людей про їхнє життя, про їхні мотиви вчинення тих чи інших вчинків, а чи буде їм за щось жити. Мені здається, що от якраз от ви запитали про мою роботу, а в суді було б не лишнім, щоб якраз докопувалися до першопричин вчинення злочинів, проступків, до мотивів, які призвели до вчинення такого негативного там, якогось правопорушення. І це було б тоді вказувало б на справедливість і на те, що суд якраз переслідує принципи і завдання запобігання, можливо, навіть стимулювання, щоб людина відчула, що її зрозуміли і в подальшому більше не вчиняла таких вчинків. Ви знаєте, дуже часто говорять, український суд – це такий високоморальний суд, і дуже часто говорять про це в лапках. Ви так жартуєте інколи про те, що ну, не так, як би хотілося. Я хочу, щоб суд поважали. І коли я говорю «Ваша честь», я говорю дійсно це і з повагою, і намагаюся. А буває, що такі кішки на душі шкребуть, не хочеться говорити цього? Особисто до деяких, наприклад, навіть персоналів. Буває таке, але я треба. Я не пам'ятаю зла, скажу так.
Я не пам'ятаю своїх ворогів і не хочу про них думати, тому що вони не заслуговують на увагу. І забирають енергію. Так. Поводьтеся. Тому, якби там позитивні чи негативні мене хтось не сприймав, я не маю ворогів серед суддів. Я вивчаю просто їхню тактику ведення судового процесу. Це ж як шахматна дошка. Звичайно. І де кожен робить свій крок. Я їх поважаю і хочу, щоб поважали усі навколо. Перш за все, щоб вони самі себе поважали. Тому що своєю роботою якраз вони мають викликати довіру до судової влади і підвищувати якраз статус судової влади у суспільстві, показувати, хто вони є насправді, і не плямувати самих себе. Від цього залежатиме і рівень, і рейтинг, і довіра, і все решта. На своїй сторінці ви часто пишете, що після судового засідання написав вірш, фактично перебіг усього. Тобто це фактично доповідь адвоката, але в римах. Так. Як це народжується? Коли це виникає? Та, ви знаєте, коли вірші народжуються з емоцій, вони народжуються буквально за швидко. 5-10 хвилин. Але негативних емоцій у цей момент? Бо завжди кажуть, що тільки той, хто пережив якийсь біль певний, тоді починає писати. Ні, абсолютно не завжди. Ні. Ну, я взагалі не знаю, як там от кажуть, пишуть під алкоголем чи під наркотичними засобами. Я при найменшій краплі алкоголю просто не можу писати. У мене думки просто не сходяться. Пробували? В Рим. Я пробував зрозуміти, що це і як це. Можливо, дійсно, там, але не склалось. Не пишеться. А от в залі засідань приходять думки? А в залі засідань просто, коли абстрагуєшся від всіх, просто навіть хочеш нікого не чути. І пишуться відразу від того, що ти щойно пережив. Ви почали свої вірші викладати в мережу, їх зараз є багато, і кожен може зайти на вашу сторінку і почитати. Це якийсь певний такий прорив внутрішній, тому що раніше на вашій сторінці не було, так, ви не хотіли їх відкривати. Тепер ви даєте їм волю на коментарі, люди пишуть, оцінюють, ставлять якісь вам запитання. Що це сталося внутрішньо? Не знаю, я, можливо, хочу бачити, що людям подобається, що вони відчувають, що їх зачіпає. От перші спроби дитячих віршів зробив, бачу, що це подобається, і просять, щоб написати ще якісь кілька віршів. Пропонують навіть збірки допомогти видати. І ви знаєте, всіх просто замучило ось таке вічне протистояння добра і зла. І коли читаєш дитячі вірші, я теж читала ваші дитячі і потрапляла на ті, що ви викладали. Вони такі невеличкі, там 12-6 рядочків, але зазвичай вони, так знаєте, зачіпають. Кожен з нас дитина десь там залишився, так. І він прожив своє дитинство і хоче до нього повернутися, як би ми не намагалися рости вперед. Що останнього маєте з собою під рукою? Я, якщо з вашого дозволу, скористаюсь. Ми маємо якраз момент, який вже, телефон. Знаєте, легкий. Ми будемо читати їх з вашої сторінки у Фейсбуці, так? Одразу для наших ще один глядачів. Сайт, де я викладаю, там просто зручніше користуватися. От що, останнє таке? Останнє. Якраз той, який сьогодні мені намагався прочитати мій синочок, але йому ще складно. «Жовтий жук живе у житті, дружбою він дорожить. Можна всяк життя прожити, та без дружби не прожить. В жаркий день він дуже тужить, в жменях жито споживає. Бо в жару та з ким він дружить, свій животик освіжає. Хто квакоче в жабурині, з холодком у ніжних лапках? Дружить із жуком донині чарівна зелена жабка». Класно. Це якраз на вивчення букви «Ж». Так, це якраз для того, щоб розпрацювати. І це і про дружбу, і про літеру, і про момент такий. Тут теж є мораль. Тому що жук дружить із жабкою, так. Яка може його з'їсти. Так. Ну, правильно? Так. Ну, але вони товаришують. Я навіть інколи потім сам лякаюся, коли я докопуюсь до того, що написалося. Воно, мабуть, не даремно написалося, але написалася саме в такій формі. Питає ваше дитя, чому тато саме так? Чому от? Ні, він ще не дійшов до віку запитань, чому. Щось маєте доросле під руками? Доросле – це в плані віршів дорослих. Доросле на яку тему, скажіть? Доросле, а от що вам зараз таке випаде? Ви знаєте, я насправді ваш один із рядків, які нам доля не збудує хащі, просто в голові вони мені постійно крутяться. Це був вірш про кохання. Ось, але якщо вам трапиться зараз не про кохання, а про долі ваших, можливо, клієнтів або якісь такі моральні аспекти. Зараз знайду, я десь писав, от ви згадували за
про мову віршовано. Я недавно так, ви був на одному судовому процесі, і я почав говорити віршами? Віршами для під час прокурора. Засідання? Під час судового засідання. Як прокурор відреагував, поки ви якраз гортаєте? Найгірше те, що прокурор не захищався, а почав захищати його суддя. Це було не на Волині. Знайшли? Зараз, секундочку. Я... Але це, мабуть, такий, знаєте, поклик внутрішній, коли людина починає говорити одразу віршами. Це треба до цього так дійти, до певного такого, знаєте, рівня. Так, ну, це, ну, там, це взагалі можна використати для будь-якої промови. Знайшли? Так, знайшов. Читаємо. Чому дрожить так голос прокурора? За що обвинувач переживає? Чому просить строк, як молиться на Тору? За чого піт втирає, мов палає? А може він і сам засумнівався? Чи то за горло совість придушила? Бо візерунок звинувачення не склався, який машина білими нитками шила? Де тут узгодженість, обставини і події? Де об'єктивний доказ і сукупність? Чи таки легше наректи злодіям, бо для системи лише це окупність? Невпевненість незв'язних аргументів, недопустимість очевидності порушень в дебатах із моралі сентиментів ви засудити просите з припущень? Чому дрожить так голос прокурора? А втім причина, що немає сили, бо залпом справу не спасе Аврора, якраз тому угод від нас просили. І не спростовано у захисті нічого, поза розумним сумнівом, бо істин вже заперечити немає змоги, і вихід лише один – ковтнути, з'їсти. Поміж рядків обвинувальних актів усі бандити у межах лексикону. Заради галочок їм байдуже до фактів, ламає долі іменем закону. Я закликаю суд до правосуддя. На шерках терезів – папір і правда. Всі помиляються, бо всі ми просто люди, але немає права хибити судова влада. Високий суд, я прошу запалити. У справедливість віру без примірок. І з верховенством права ухвалити виправдувальний вирок. Ви знаєте, це якраз в тему нашої передачі. Там є про моменти, коли мораль і шальки терезів, і шита білими нитками справа. Це реальна історія? Ось тут. Це, мабуть, збірка реальних історій. І ці судді, з якими я стикаюся постійно в процесі, можуть підтвердити, що я дуже часто закликаю до правосуддя. Якраз закликаю... Це останнє ваше звернення? В таке. Тих процесах, де реально я відчуваю, що правосуддя йде не в той бік. Ну, а там, от ви так навіть написали про мораль, так, яка вже десь так на грані, ви просите, а воно нібито десь в інший бік, тому людина дуже хвилюється, тому в нього голос так тремтить. Яка кінцева крапка зазвичай? Ну, от ви закликаєте, а що далі? Я закликаю, ну, я жартома дуже часто перед судовим процесом пропоную прокурору відмовитися від підтримання обвинувачення. На жаль, я таких прокурорів ще не зустрів. Які відмовилися? Так, розуміючи, що обвинувачення є незаконним, щоб він наважився, взяв на себе ось цю ношу і відмовився від обвинувачення, згадуючи про свої принципи, про свої переконання. За останній рік у мене було вже два виправдальних вироки. І два рази я також пропонував відмовитися від підтримання обвинувачення, передбачаючи, розуміючи, що справа йде саме до виправдального вироку. На жаль, прокурори цим правом, навіть яке підвищило б їхнє звання, адже їхнє позвання не садити, вони не скористалися. І слава Богу, що суди постановили законні рішення. Ви знаєте, мені здається, коли ви контактуєтесь таки, в такому процесі, потрібно дуже себе от енергійно відчувати, знаєте, тому що якщо прийдете і так ніби все пропало, і руки опустити, так, і не мати ось того десь накрученого гвинтика ззаду, то воно й не вдасться, тому що навіть переконати, сказати, донести. Де ви берете на це сили? Хто надихає на це? Або ви такий по природі, що Такий по природі. Я коли переходжу поріг судової зали, я стаю зовсім іншим. Я стаю злим? Тоді... Захисником. Злішим таким? Бо ви такий ліричніший у вірша. Мабуть, не злішим. Я не пам'ятаю, в якійсь з ваших передач говорив. Я займаю позицію агресивного захисту. Дуже рідко нападаю сам, відштовхуюсь від того, що скаже опонент. І ця очікувальна позиція потім несподіваного нападу, вона себе виправдовує. Тому я там дійсно агресивніший і
активніші, ніж безпосередньо в житті. В житті ви більш такий легший, сам на самоті, зібрався докупи, а там уже апогей такого самого вулкану. Так, Олександра Лоренчука. І потім приходиш ввечері після 6 засідань, скажімо, там, або більше, і просто тоді ти здуваєшся якраз. Тоді сили якраз і покидають. Хто сили стає? Якраз додає тільки синочок. Торкнеться, і ти зразу... Тато прийшов, ідемо грати м'яча, і тоді всі сили оживають. Ви знаєте, ми сьогодні з вами сидимо під таким дуже гарним тут оберемком троянд, і я знайшла таке дуже гарне висловлювання. Троянда, як кохання, може завдати болю, якщо не вмієш її узяти. Це дійсно, коли я їх несла, вони ж колючі, але як вони ароматно пахнуть. І, здається, немає гарнішої квітки, яка б прикрасила жінку і квітів навколо. Ви погоджуєтеся з цим, що може завдати болю кохання, якщо не вмієш, як їх узяти? Однозначно. Вам дуже завдавало кохання біль в житті? Як і всім, я ж жива людина, звичайно. Але це був досвід, ви його взяли в досвід, цей біль, чи ви його, можливо, десь написали щось про це? Десь воно стало досвідом для інших. Як? Бо кожен мав такі історії. Я намагаюся взагалі все, щоб писати, щоб це був досвід для інших, який там легше сприймається. Для себе однозначно, мабуть, якщо я це аналізував, про це писав, то взяв. Ви писали про ці хащі, про які я люблю, я ж кажу вам, я не знаю його на пам'ять, але в мене залишиться цей рядочок, який б нам доля не збудує хащі. Ви знаєте продовження? Чи не знаєте вже зараз? Я реально не пам'ятаю. Що там з продовженням цієї історії? Що з продовженням історії про кохання? Ось цієї, про яку я говорю. Не все так добре, скажу вам відверто. Це проблема в силі, якої не вистачає, чи якогось внутрішнього характеру? Насправді, коли я у вас був на минулій передачі, то це... Пройшло більше як півроку, ви уявляєте? 30 січня так це було. Я це писав для своєї дружини, яка тепер вже стала колишньою. Ну, так сталося. Ви це вперше кажете в нашій студії? Так. Бо тому що про це ніхто не знає. Я намагався в прямому ефірі достукатись. Не вийшло. Тому... Життя продовжується, я пишу далі, пишу про кохання, став сильнішим і все. Ну, дивіться, все ж таки, як би не було, це є досвід, правильно? Звичайно. Досвід особистий, який дає можливість йти вперед далі. І є якась вже версія з приводу віршів? Ви вже думали, для куди вони далі, куди вони підуть? Може, в якусь книжку? Ми з вами говорили про це. Того ж таки 30 січня. Говорять неодноразово, але, мабуть, мені потрібно дещо краще навчитись планувати свій день, тому що я все ще не знаходжу для того, щоб їх зібрати. Є багато проєктів, є багато справ. Почав писати трошки дисертацію. Вже друзі на цей момент пропонують мені, щоб... Я хоча б показав, де шукати ті вірші, вони самі будуть десь їх збирати. Але ну, реально вони в стількох сайтах і є написані на паперових носіях, що поки що я не маю часу для того, щоб їх зібрати. Вони такі, знаєте, окремі такі вогники горять на різних ресурсах, правильно? І мусять зібратися в одне якесь велике багаття. Правда? Щось знаєте, таке. Люди зараз в період, це, що ми згадували, карантину, дуже часто втрачають якусь таку надію на те, що все буде добре. Ми дійсно за це всі переживаємо. Кожен, хто приходить в цю студію, мені здається, я ще жодної людини не зустріла, яка би не сказала, не знаю, що буде завтра. Від бізнесу, який сьогодні фактично дуже так на нулі, і до закінчуючи депутатами, в яких перевибори на носі. Що би ви таке сказали життєстверне людям, надихаючи, тому що досвід ще маленький, історій за плечима дуже багато, і всяких різних, і колючих, як ці квіти, і таких красивих, як їхні пелюстки. Я вам скажу, я не пам'ятаю, звідки це пішло, але, мабуть, потрібно згадувати одну фразу, завжди так не буде. І коли ти постійно думаєш там, про гроші, про щастя, про кохання, про сім'ю. Ти таким чином якісь ставиш перед собою бар'єри, тому що постійні думки про те, чого в тебе немає, вони не призведуть до того, що твої мрії будуть втілюватися. Мабуть, потрібно жити позитивними емоціями. Я на цей момент, скажімо, радію від того, що я бачу навколо.
всім бажаю позитиву, бажаю здорових дітей, щасливі сім'ї, яскраве кохання. І навіть не задумуючись над тим, чого в мене там чогось не вистачає, світ, от про той закон збереження енергії, який попереднього разу говорив, я віддаю, я отримую навзаєм, навіть чогось не маючи матеріально. Завжди так не буде. Будемо в це вірити. Спільно з Олександром Лавренчуком, який був сьогодні в цій студії, адвокат, поет, лірик, захисник людських доль і не тільки був у азбуці моралі. Я вам щиро дякую за цією кавою, яку ми будемо зараз пити після ефіру із цими трояндами. Дякую вам, що були з нами. Дякую. Усім глядачам надихатися кожним днем по той бік екрану, по той бік наших вікон, жити в надії на те, що все буде добре, і обов'язково побачимося на телеканалі «Аверс». Бережіть себе.